Військової бази за міністерський стіл. До Чернівців приїхав Юлій Мамчур, український військовий льотчик першого класу, полковник повітряних збройних сил. Тепер кандидат в депутати від блоку Петра Порошенка. Полковник зустрівся з курсантами військової кафедри Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Бесіда зайшла про війну. 99% населення Криму було за Росію, повірте. Тобто оточення і підтримки населення Криму військовослужбовці не отримали. Є зрадництво, тобто деякі адмірали, такі як адмірал Лін, який виконував обов'язки начальника генерального штабу, віце-адмірал Єлісєєв, адмірал, контр-адмірал Шакура, які повинні були, вони були відповідальні за Крим, тому що це їхній сектор відповідальності. Вони перейшли на сторону Російської Федерації. Тобто, не займалися обороною Криму. Кинули це все на плечі командирів. Вірте, командиру дуже важко прийняти рішення, якщо немає розвідки, якщо немає загальної системи керівництва таким великим організмом. Але повірте, що особовий склад, який знаходився в Криму, міг гідно протистояти росіянам, якби було дано вчасно. Він віддав військовій справі 26 років свого життя, нагороджений трьома медалями та орденом Богдана Хмельницького. В подальшому цей тягар відповідальності ляже на ваші плечі, тому з відповідальністю обов'язково віднесіться до вивчення військової справи. Настоящі чоловіки повинні захищати свою вітчизну. Це їх святий обов'язок. Попри службу у військовій авіації, Юлій Мамчур погодився на прохання президента займатися національною безпекою та проблемами української армії. Бо пройшовши кримський сценарій, знає, на що потрібно звернути увагу. Іван Бучулинський, Василь Ставченський, Чернівці ТВ.